Зачем ви дали руки йому? Тихонько. На цьому відео зафіксовано, як правоохоронці затримують чоловіка на ринку. Саме його підозрюють у викраденні дитини. 48-річний чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбещення неповнолітніх та відбував покарання у вигляді примусового лікування. Зі слів чоловіка, до 2009 року він відбував примусове лікування та по теперішній час знаходиться на обліку у лікаря-психіатра. Саме цього чоловіка начебто бачили свідки із 10-річним хлопчиком, саме перед зникненням дитини. У понеділок увечері Платон не повернувся зі школи, і батьки забили на сполох. За словами його товариша, зниклий хлопець пішов із невідомим чоловіком у бік лісосмуги. Посвідченням маленького 10-річного хлопчика, його друга, він казав, що от останній раз бачили його там. І от так. Ну, де ми знаходились, теж бачили сліди машини. Скоріше всього, що його вивезли туди машину. Що воно так відбувалося. Військові допомагали у пошуках зниклого хлопця. Саме бійці 79-ї бригади і знайшли малого. Лейтенант Василь Савчак та старший солдат Федір Мокан прочистували свою ділянку лісосмуги неподалік місця, де Платона бачили востаннє. Спочатку знайшли шкільні речі, а потім самого хлопця. Від місця подій ми пройшли буквально метрів 5. Потім був мною замічений зошит робочий і тому подібне. Одним словом, якби не робочий зошит і не портфель хлопчика, ми б, можливо, його навіть і не знайшли. Розвернулись і побачили, що лежить дитина. Спочатку думали, що мертвий. Це просто диво, але хлопець виявився живим. Приставив пальці к шиї і оказалось, що він живий. І я швидко його підняв на руки. Коли я його брав на руки, він щось кривлявся, там, скоріше, у нього там права нога боліла, там, може, його побили в цю ногу, не знаю. Я його почав успокаювати, зараз кажу, поїдемо там, к мамі, к папі, він там ще трохи кричав, потім вже кое-як успокоївся. Я у нього спросив, поїдемо к мамі, папі, він вже почав відповідати, що так, ми поїдемо к мамі, к папі. Я вже зрозумів, що дитина вроді би, як би прийшов в себе. Хлопчик був змерзлий, подряпаний та наляканий. Його негайно передали медикам. Ребенок попав к медикам в состоянии психологического шока. Обследован всеми специалистами, его осматривал хирурги, терапевты. Все анализы, взятые у ребенка, могу констатировать, что ребенок здоров. Никаких физических травм, никаких разрывов, ничего у ребенка нет. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, розслідують викрадення дитини. Наразі з хлопчиком працюють медики та психологи, після чого з хлопчиком будуть розмовляти правоохоронці та будуть з'ясовувати всі обставини його зникнення. Наразі правоохоронці перевіряють всі можливі версії та опитують свідків події. Саме за наданим хлопчиком описом правоохоронці намалювали фоторобот і затримали підозрюваного. Ним виявився 48-річний місцевий, психічно неврівноважений та раніше засуджений за схожі витівки. Чоловік зізнався, що саме він повів у ліс Платона. Просто поговорили все. А чому? Ну, це як, де твоя мама працює, де папа працює. І все. А чого ви к нему підійшли? Просто поговорить, заходи. Ну, я нічого плохого не делал, женщина. Я нічого. Принесіть експертизу, я нічого не делал. Я поняла. У квартирі, де чоловік живе разом із матір'ю, провели обшук, а двоє свідків упізнали його під час слідчого експерименту. Підозрюваному загрожує до 10 років ув'язнення.